Черговий конфлікт між прикордонниками та місцевими жителями на західному кордоні України. На межі Закарпаття з Румунією силовики зводять огорожу з колючим дротом. У відповідь молодики перекрили дорогу та почали провокувати їх. Чому виникло протистояння і чим воно завершилося, бачила Мар'яна Мартин. Державний кордон між Україною та Румунією у Закарпатті проходить посередині Тиси. З цього боку річка – українська територія, з іншого – Румунія. Нині українська сторона оновлює огорожу. Вже є колючий дріт. А поряд розпочали встановлювати стовпчики для сітки. Однак місцеві жителі проти. Кажуть, їх обмежують у праві вільного доступу до річки. Ми хочемо ходити на рибу купатися, йде літо. Ми того не маємо доступу. Інші жителі ділового встановлення паркану вітають. Мовляв, вільний доступ до держкордону на руку контрабандистам. Через річку вони переправляють сигарети. Тепер це стане складніше. Як можна ловити рибу або купатися? На вашу думку, комфортно? Не дуже. Ну? А там, де забор закінчується, прекрасний бережок. Саме на ділянці в Діловому фіксували найбільше порушень державного кордону, тому й вирішили впорядкувати межу у цьому місці. Уже установили колючий дріт, а згодом з'явиться сітка заввишки 2 метри. Сюди ж приїхали кілька десятків молодиків. Кажуть, контрабандистів серед них немає, лише рибалки та плавці. А зараз утверджено. Невдовзі молодики перекрили трасу державного значення Мукачев-Ургатин та почали провокувати прикордонників. Одні забирали у них відра з бетоном, інші ламали та кидали у прірву щойно встановлені стовпчики для огорожі. Якщо протягом трьох днів не припиняють будівництво несанкціонованої огорожі у межах населеного пункту Ділове, значить ми перекриємо дорогу республіканського значення Мукачево-Рогатин на невизначений термін. Що? Зараз воно перекрите чи як? Ні, це просто так хлопці покурити вийшли. У сільраді переконують, облаштування державного кордону повинні погоджувати з місцевою владою. Прикордонники ж наполягають, йдеться про національну безпеку. Головним завданням Держприкордонслужби це є надійна охорона державного кордону. І з нашого боку приймаються всі зусилля, аби ці завдання виконати. Державну трасу блокували більше ніж годину, а чоловіки спортивної статури продовжували провокувати прикордонників. Поліція в ситуацію не втручалась. Дорогу розблокували лише після того, як прикордонники зупинили будівництво. Юлія Касян, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.